Це нові гуртожитки покращеного типу для військовослужбовців полку зв'язку в Чернігові. Старший солдат Назар Назаренко служить тут місяць. Кожного дня хлопець їздить на службу з Ніжина. Каже, на дорогу щодня витрачає понад 6 годин. Тому хоче, щоб нові гуртожитки звели якнайшвидше. Економія часу, економія фінансів. Я більше була б можливість проводити з сім'єю часу. Зведення цих гуртожитків завершать до Нового року, каже начальник дільниці Володимир Баранов. Перша казарма в нас 95% в готовності. Здаємо десь 20-22 грудня. Третя також 20-23 і 28-го. В одному такому гуртожитку житимуть 140 людей. 7 кубриків у нас, так? В кожній 2 кімнати, туалет і душова. Значить, в кожній кімнаті по 5 чоловік. Тут все підключено, енергія, тепло. Воду сьогодні подали. Бойлер 1, бойлер 2. Полотенце сушити. Кухня в казармі буде на кожному поверсі. Також в казармах будуть кімнати для прання та сушки одягу. Загалом нині в області будують 11 гуртожитків для контрактників. Нові казарми з'являться у Чернігові, Гончарівському та Десні. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.